По-перше, не треба мішати мухи і котлети. Держава має гроші. Я одразу скажу, недостатньо. На дворі травень, да, вже майже середина травня, закупівлі не почалися. Грошей недостатньо, це факт. Але медична реформа не має до цього жодного стосунку. Чому ми не бачимо безоплатних послуг? Тому що грошей мало, вони використовуються неефективно. Я кажу, дай, будь ласка, деталі. Де конкретно готова, з адресами лікарні? Ну, щоб ми бачили. Якщо ви готові, то це супер. Це тотальна брехня. От в цій системі не так те, що влада постійно бреше. Всім добрий вечір! В ефірі «Рандеву». Наш гість сьогодні – народний депутат від партії «Голос» Ольга Стефанишина. Пригощає «Спайсі Ноу Спайсі» – справжній рай для гурманів в самому центрі Києва. Вмощуйте зручніше, ми розпочинаємо! Всім добрий вечір, друзі. Мене звати Яніна Соколова і в ефірі «Рандеву». Я нагадаю, що в «Рандеву» ви маєте шанс теж долучитися до розмови, ставлячи питання нашим гостям. Цей процес дуже легкий. Ви підписуєтесь на сторінку у Фейсбуці і «Рандеву», і мою. І бачите щотижня, як ми записуємо інтерв'ю з тим чи іншим гостем, виставляючи фото. Людина робить вигляд, що вона рада мене бачити, я її фотографую. Потім ви можете поставити питання під цим фото і автоматично в суботу почути відповіді в ефірі. Сьогодні у мене в гостях людина, яка, ну, напевно, як ніхто серед нинішнього складу парламенту, знає про всі аспекти медичної реформи. Думаю, що навіть трохи більше, ніж голова комітету з питань охорони здоров'я пан Радуцький. Адже він тільки пробув із приватного бізнесу в такий державний сектор. А Оля Стефанишина довгий час працювала в команді Уляни Супрун. Зараз вона народний депутат від партії «Голос», а до того була заступницею міністра охорони здоров'я. Зараз я вам покажу маленький фрагмент. Це було 2 роки тому. Тоді Уляна Супрун була в мене в рандеву, і я їй спитала: пані Уляно, ну цілком можливо так станеться, що ви не будете на посаді міністра за призначення Зеленського, за обрання Зеленського, та кого ви бачите своїм наступником? Що вона сказала? Подивіться. А кого б хотіли бачити своїм наступником? Це, до речі, важливе питання. Олю Стефанишину. Які шанси, що Стефанишин буде на цій посаді? Я дуже сподіваюся, що буде. Ви говорили про це із кимось із фракцій, які претендують на те, щоб бути першими в списку партій, які виграють парламентські вибори? Ну, це не про парламентські вибори, бо це є про виконавчу владу, але це є розмова, я думаю, що будемо приближатися до неї, коли вже будуть вибори. Маєте план? Маю план. Ну, перш за все, чи тобі пропонували? Це перше питання. І друге питання, як думаєш, якби зараз Уляна була б на цій посаді, все було б інакше? Ну, по-перше, для мене тоді було дуже несподівано те, що сказала Уляна. Ми з нею це ніколи не проговорювали. Я думаю, що ти задала таке питання зненацька. Це перше, що їй прийшло на думку. Мені було дуже приємно від Уляни отримати таку високу оцінку. Мені не пропонували стати міністром охорони здоров'я. Якби Уляна зараз була міністром, все було б інакше. Як ти думаєш, от з огляду на те, що зараз ми маємо вже розпочати, і, друзі, зараз в кінці екрану буде написано, що це передбачає другий етап реформи, я нагадаю, друзі, що вона стосується вже профільної медицини, в чому її сенс намічений до того? Зараз Оля коротко розкаже, тому що знаю, що багато з вас не знають, а потім ми поговоримо про те, що влада теперішня має на меті змінити. В чому сенс коротенько цього другого етапу? Що він передбачає? Ну, він, по суті, передбачає те саме, що і перший етап. Там ми знаємо, що в 2017 році почалася реформа первинної ланки, там, де гроші пішли за пацієнтом. Що це означає? Що ми обрали собі сімейного лікаря, а зарплата лікаря залежить тепер від кількості пацієнтів, а відповідно його послуги стають найбільш якісними. А ми отримуємо їх безоплатно. Та сьогодні можна піти в поліклініку, піти в сімейну амбулаторію, отримати там послуги сімейного лікаря, якого обрав ти, вакцинувати свою дитину, все безоплатно. Я так роблю. І я знаю, що 70% українців, які підписали угоду з сімейним лікарем, задоволені якістю первинної медичної допомоги. По суті, така ж сама історія має статися і на вторинній, і третинній ланці.
Ми вирішили це робити поетапно, бо за один рік реформу всієї системи зробити фактично неможливо. З 1 квітня стартувала реформа вторинної ланки медицини. Це саме ті медичні заклади, де кожен українець лишає найбільше коштів. Там, де ми багато платимо за операції, за ліки, просто даємо подяку лікарю за те, що він нам допоміг. Чому ми так робимо? Тому що зарплата лікаря дуже маленька офіційна, тому що держава звикла платити просто в пісок за всі ці послуги, тому що сьогодні, до реформи, принцип фінансування медицини ще з радянських часів, коли держава платить за те, що лікарня стоїть. Да? В лікарні там 7 поверхів, платимо їм 700 гривень. Uh-huh. В лікарні 1 поверх, платимо 100 гривень. Ну, це я дуже-дуже спрощено. Реформа в тому, щоб тепер пацієнт отримував послуги безоплатно. Ми всі заплатили податки в державний бюджет. Держава має гроші. Я одразу скажу, недостатньо цих грошей. Звичайно, у нас набагато менше виділяється на медицину, ніж в інших країнах. Але ці гроші потрібно використовувати ефективно. Чому ми не бачимо безоплатних послуг? Тому що грошей мало, вони використовуються неефективно. Що ми хочемо зробити, щоб ці гроші, які є, використовувались ефективно, і пацієнти вже бачили безоплатні послуги, і потім поступово наповнювати бюджет. Давайте почнемо із питання грошового та дефіциту бюджету, як все це покривати при тій кількості хворих, які є, і кількості лікарів. І друге, що реально змінить для гаманця, українця, оця друга хвиля? По-перше, не треба мішати мухи і котлети. Грошей недостатньо, це факт. Але медична реформа не має до цього жодного стосунку. Оля, зараз звинувачувати... президент Зеленський зробив великі очі, бо він на цьому якраз акцентує. Звинувачувати медичну реформу в тому, що немає грошей, це абсурд. Угу. Медична реформа націлена на те, щоб просто ефективно використовувати ті гроші, які є в державі. Це дуже просто. Угу. І я щиро не розумію людей, які оціми популістичними гаслами кажуть про те, що немає грошей. Дивіться, і реформа винна. Це не так. Я зараз поясню, чому вони так кажуть. Наприклад, операція в інституті раку, та зазначають, зараз кажу цифру з повітря, що вона коштує 7 тисяч гривень. Є лікарі, які роблять, наприклад, лапароскопічні операції, і всі хочуть іти до них, бо це потім реабілітація краще. Словом, ці лікарі в пріоритеті. І до цього лікаря, наприклад, буде йти левова частка пацієнтів, тому що такі операції не всі роблять. І цей лікар за хвилою реформи має отримувати найбільшу зарплату, 30 пацієнтів, 30 операцій на місяць. Давай помножимо на 7. Це яка сума? Це сума 210 тисяч гривень. Так? Є залежність, 210 тисяч гривень. Залежність між ефективністю лікаря і його зарплатою – це головний принцип медичної реформи. Тобто до того лікаря, до якого йдуть пацієнти, має бути більше коштів. Вони будуть йти на ту лікарню, в якій ці послуги надаються. Тобто є залежність. Держава платить туди, куди йдуть пацієнти. Лікарня, яка отримує більше грошей, звичайно, має підвищувати зарплату лікарям, яких вона цінує. І я думаю, що отут питання. Головний лікар стає менеджером. Він має розуміти, що він має утримати тих лікарів, які приносять лікарні гроші. І, звичайно, підвищити цьому лікарю зарплату. Ага, тобто це головний лікар визначатиме, як підвищувати буде зарплату? Буде трудовий договір. Чи буде фіксована якась система? Ні, це буде залежати від того, наскільки ефективна лікарня. Так? Окей. Звичайно, управляє лікарнею головний лікар, і він стає менеджером, по суті. Так? І він має вже зробити так, щоб лікарня працювала ефективно. Чи буде працювати лікар, який працює ефективно в цій лікарні, якому головний лікар каже, знаєш, далі будеш 3 тисячі гривень отримувати. Я думаю, що ні, він скаже, сорі, я піду туди, де мене вже зманюють. Бо там теж є гроші, та, туди йдуть люди. І це такий ринковий принцип, по суті, да, коли справедливо розподіляються кошти туди, де вони найбільше потрібні. Це така дуже проста математика. Угу. І мені щиро не зрозуміло, коли люди це критикують, навіть розуміючи, як цей принцип працює, бо іншого варіанту нема. Давай послухаємо президента.
У нас є його спіч про медреформу, власне, перед другою хвилею. Знаєте, з перших днів президентства я отримую абсолютно полярну інформацію. Одні запевняють, що реформа панацея, інші, що це смерть. Нам була потрібна неупереджена та об'єктивна оцінка. Не диванних експертів, а топових вітчизняних медиків. Ми створили робочу групу, куди увійшли академіки, професори та заслужені лікарі нашої країни. Вони спільно з новим керівництвом МОЗу проаналізували стан речей. Правда полягає в тому, що реформа має як великі плюси, так і очевидні мінуси. Наше завдання – зберегти усі позитивні моменти і терміново виправити помилки. Зокрема, через новий механізм фінансування може бути звільнено біля 50 тисяч медиків та закрито 332 лікарні по Україні. Майже 1000 лікарень отримує набагато менше грошей, ніж у минулому році. Під загрозою опинились екстрена медична допомога, багатопрофільні лікарні, онкоцентри, госпіталі ветеранів, більшість дитячих лікарень, психіатрична та туберкульозна служби. Отака історія. Президент лукавить? Не думаю, що він лукавить. Я думаю, він просто не розуміє. Оточивши себе людьми, які наживалися на медицині, вівши їх якісь колегії, да, я не знаю, що це за КПСС таке, колегія видатних лікарів, де там люди, які відверто наживалися на медицині дуже багато років, ну, це дуже дивна тактика. Почути лікарів, які працюють в маленьких лікарнях. Я, наприклад, вчора бачила пост у Фейсбуці лікаря з Вінницької області, невеличка лікарня. От він просто вийшов і сказав: пане президент, ви мене можете почути? Наша лікарня в кінці року завжди була недофінансована. Нам нічим було просто платити зарплати лікарям. Ми оббивали пороги, казали, дайте нам трошки грошей, бо навіть оці 3000 не можемо виплатити. Да? Зараз вони заключили угоду з Національною службою здоров'я. У них майже в півтора рази виросло фінансування. Він каже, дякую, медичні реформи. Тому я думаю, що оці перегиби, та, слухати людину, яка очолює, звичайно, інститут серця, який не треба взагалі рухати нічого в цій системі, бо йому ок. Ви проти Дурова? Я проти Дурова. Йому ок. Я бачу його декларацію, чому йому так добре. Я не кажу, що лікарі мають мало заробляти. Ні в якому разі. Я вважаю, що всі лікарі мають мати достойну зарплату. Але всі. І білу. Тому, ну, ми зараз намагаємося до президента донести, яка є ситуація в реальності. Я не знаю, ну, навіщо це робити от зараз. Да? Я розумію, що страшно робити реформи. Я розумію, що третій міністр змінився. І HR-и в офісі президента наробили вже дуже багато помилок. Саме вони винні в тому, що зараз відбувається з медичною реформою. Медична реформа сама не зробиться. Її треба було готувати останні 8 місяців. Ми почали це робити в МОЗі ще там рік тому. Так. Ми запустили первинну ланку, ми почали рахувати тарифи на вторинну ланку. Так? А потім призначили Зоряну Скалецьку, яку потім прибрали, призначили взагалі непорозуміння пана Ємця на місяць. Тепер пан Степанов заходить на посаду, прямо от медична реформа починається. Це дуже поганий менеджмент, який призводить до того, що все йде, ну, так, як йде. Я, коли зняли Ємця, я написала тоді, що президент має призначити людину, яка знає, що таке медична реформа і працювала в новій системі охорони здоров'я. Я не кажу про команду Уляни Супрун. Це може бути хтось з команди Уляни Супрун. І там, не, там дуже багато людей було. Да? Це може бути хтось з Національної служби здоров'я. Це може бути людина з регіонів, яка очолювала один з департаментів, яка працювала в департаменті охорони здоров'я. Ну, ті люди, які є чемпіонами медичної реформи, яким не треба, знаєте, сісти,
а давайте проведемо аудит медичної реформи. Вона місяць тому почала, що ви будете, який аудит, ну про що ви взагалі. Але люди вирішили інше, і вони призначили знову пана Степанова, він же ж в медичній сфері не працював, ну там скільки, там 20 і скільки років тому він медичну освіту отримав, і пішов далі вже там по посаді. Він займався бізнесом, а потім працював в Одеській облдержадміністрації. Ну що таке медицина, він слабо розуміє, а особливо медична реформа. І людині знов треба аудит, знов треба вивчити ситуацію, подумати, колеги, ми горимо, у нас країна горить, коронавірус, медична реформа стартує, який аудит, сорі. Маєте сісти і просто ну, впахувати, щоб іншим словом не назвати, да? 24/7. І ви маєте розуміти, що ви робите, а не сидіти і вивчати ситуацію. Нема часу вивчати. І ну, я вчора сказала прем'єру, що які взагалі, яке вивчення ситуації, які презентації. Він сказав міністру на наступний уряд зробити презентацію, що він там думає про медичну реформу. Я йому кажу, слухайте, все просто. Ви держава, яка має використовувати гроші ефективно. Ось вам механізм. Хочете збільшувати фінансування? 100 мільярдів гривень додавайте. Я вам прям порахую отут зараз. Не треба презентації, ми знаємо все. Спитайте людей, які знають. Ні, вони призначають нових людей. Я не знаю, до чого взагалі це робиться, але оця непрофесійність, вона і призводить до таких ситуацій, на жаль. Програма «Схеми» провела розслідування, чатуючи біля офісу Міністерства охорони здоров'я, якщо можна так його назвати, в Маріїнському парку в Києві. Давайте подивимось фрагмент, тому що тут є про що поговорити і тут є відповіді на запитання, кому взагалі вигідно, щоб другий етап медичної реформи не відбувся. За деякий час після щоденного брифінгу до МОЗу знову приїжджає головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Він же заступник міністра. У півдні він розповідав на всю країну, що робити, щоб не підхопити вірус. Ми всі повинні з вами дотримуватись соціальної дистанції, мінімум 1.5 метри. Та наочно демонстрував, як правильно обробляти руки. Обробляти антисептиком отак руки – це є неправильно і це неефективно. Повинні 2,5-3 мл зробити в ладоньку і після цього ми опрацьовуємо, протираємо руки. За 2 години після брифінгу Ляшко показує дещо іншу соціальну дистанцію. Так, головний санітарний лікар країни вітається з чоловіком, який щойно завантажив йому в багажник коробку, схоже, з якимись медичними виробами. Щось обговорюючи, вони разом прямують до будівлі. Цей чоловік – Олександр Чомак, директор торгового дому «Інтерхім», який торгує фармацевтичною продукцією одноіменного виробника. Коли МОЗ очолювала Зоряна Скалецька, був її радником. Але коли Скалецьку на цій посаді замінив Ілля Ємець, Чумак ходити у міністерство не припинив. Судячи з наших спостережень, він тут – частий гість. Ось, наприклад, він веде довгу бесіду вже з Дмитром Ковалем, іншим заступником міністра. Та залишається в будівлі аж до самого вечора. Пізніше ми фіксуємо, як Чумак виходить звідти у компанії інших чоловіків. Один з них з захисною маскою на потилиці роздає всім коробки. Пізніше по автомобілях розносять, схоже, комплекти медичних рукавичок. Отака історія. Ці всі люди, за вашими даними, продовжують ходити і при Степанові? Ви знаєте, я не знаю. Я в Міністерство охорони здоров'я дуже рідко ходжу. І про всіх точно не скажу, але знаю, що одна людина точно ходить. Її звуть Галина Довганчин. І вона була одним з керівників відділів Богатирьової, коли до 40% коштів відмивалося на тендерних закупівлях Міністерства охорони здоров'я. А що людина Богатирьової робить в МОЗі? Допомагає тендери проводити, знаєте? Да. От пам'ятаєте, була історія, ну вона триває досі, з цим епічним, епічна закупівля Степанова костюмів захисту для лікарів. Просто нагадаю, що Державне підприємство медичної закупівлі України запропонувало МОЗу, ну провело тендер, запропонувало МОЗу купити один костюм за 244, здається, гривні. А пан Степанов майже за 500 потім купив. Тобто забрав гроші собі в тендерний комітет і
за моєю інформацією, пані Довганщин допомогла цю тендерну закупівлю організувати. Вона ходить в Міністерство охорони здоров'я майже щодня. І саме ця людина допомагала Богатирьовій організовувати ті тендери, коли до 40% коштів просто на ліках переплачувалося. Оль, а навіщо людям Богатирьової, вірніше, навіщо їм зрозуміло, навіщо пану Степанову мати стосунки із людьми Богатирьової? Щоб що? А ти пам'ятаєш, яка фракція в парламенті дала голоси за Степанова? Про ОПЗЖ? Так. Ну, я ні на що не натякаю, просто кажу факти. Тому, ну, тут очевидно є якісь зв'язки, і людина з цієї компанії. Окей. Ми зараз ще одні факти надамо, які турбують нашу редакцію. Я хотіла би, щоб ти подивилася відео. 240 лікарень в Україні прийматимуть хворих на коронавірус, а це тисячі лікарів. Держава має забезпечити їх найнеобхіднішим – захисними костюмами, рукавичками, окулярами і масками. Представники державної влади поширюють неправдиву інформацію щодо належної готовності медичних закладів Тернопільщини надавати допомогу хворим коронавірусною інфекцією. Ми з усією відповідальністю заявляємо, що це не відповідає дійсності. Ми не готові. Лікарі Козівського району на Тернопіллі заявили, у них недостатньо засобів захисту. Своє звернення опублікували в соцмережах. Вся тамтешня райлікарня на карантині, бо родичі однієї з лікарок заразилися коронавірусом. Медики просять допомоги волонтерів, і схожих звернень вже десятки. То, що у нас повинно бути заповнено просто наші ставки, їх 12. Но реально у нас зараз працюють в лікарні 6 лікарів. Почалися перші зараження. То фактично у нас не було нічого. Настав час, коли нам без вашої допомоги не обійтися. Скільки ми будемо вже це терпіти, може пора вийти і сказати владі, щоб задуматись про медиків. Ті, які знаходяться на війні з інфекціями туберкульозу, СПІДом, ВІЧ, коронавірусом, ісключені із списків по повищенню нашої заробітної плати. Не вистачає лікарів Тернополі. З інфекційного відділення міської лікарні вже звільнилися 8 медиків. І нові заяви ще надходять до керівництва. Що не так в цій системі? Поясни, просто знаючи її зсередини. Перше, це тотальна брехня. От в цій системі не так те, що влада постійно бреше. У лютому місяці у нас був комітет з питань здоров'я нації. Тоді ще ковіду в Україні не було, це ще от коли там Санжари, оце все було. І я, отак дивлячись в очі Віктора Ляшка, про якого тут згадувала, я сказала: Вітя, лікарні мають, і питаю, костюми захисту для лікарів, апарати штучної вентиляції легень, інші засоби, які потрібні для протидії ковід. Лікарні готові? Він каже: так, у нас все готове. Я кажу: дай, будь ласка, деталі, де конкретно готове, з адресами лікарні, ну, щоб ми бачили, якщо ви готові, то це супер. Ну, десь через місяць стало зрозуміло, що це не так. Я пам'ятаю, що я ніч не спала, коли до мене от дійшов весь оцей жах ситуації, коли, ну, ковід прийшов таки в Україну, це було ясно, що він прийде. І почали писати лікарі, почали дзвонити, почали, ну, просто зрозуміло стало, що ми з голі босі, у нас нічого нема, ми не готові. Та, і тоді почали вже дзвонити, на бізнес почав дзвонити, куди взагалі дати гроші, ми готові купити, волонтери організувалися. Тоді на базі пацієнтів України ми розпочали оцю платформу, яка тепер працює. Мені здається, держава вже замінила, бо вони купили там якусь шалену кількість засобів захисту для лікарів. Ми зараз вам внизу покажемо, можна до них долучитися. Ця організація називається «Пацієнти України». Внизу буде адрес. Вони от якраз дивляться, в яких лікарнях що є, чого немає, і оперативно туди постачають те, що треба лікарям. І другий момент – це тестування. Ну, це просто жах, те, що відбувається сьогодні. Що ти маєш на увазі? Україна зараз на 107-му місці в світі за темпами тестування. Тобто ми тестуємо вкрай мізерну кількість людей. Те, що нам кажуть, скільки людей захворіло і померло, ну, ми ж розуміємо, що ми не знаємо справді цифр. Та, звичайно, це там по 500 людей на день, що немало, але ми не тестуємо людей. І сьогодні, до речі, в парламенті буде розглядатися мій закон, де ми хочемо змусити уряд впроваджувати масове тестування. Сьогодні така система, що
пацієнт бігає за державою, вимовляючи її, протестуйте мене, будь ласка. Ми це самі спостерігали в Олександрівській лікарні. Да. Тобто, давай покажемо зараз матеріал. Ми були в Олександрівській лікарні і зустріли там дівчину, яка просила її протестувати, бо сімейний лікар її захворів, інший помер, і вона не може дістатися, щоб взяти довідку про те, що їй варто пройти тест. І вона стояла прямо біля стін інфекційної лікарні. Подивіться цей матеріал, це ми для соромно робили. Ця дівчина повернулася нещодавно із Португалії. Їхала з пересадкою через Німеччину. Незабаром відчула симптоми, схожі на коронавірус. До свого сімейного лікаря дівчина додзвонитися не змогла, виявилося, лікар помер. Дівчина кілька разів через кол-центр намагалася з'ясувати, що їй робити. Нарешті порадили звернутися до інфекційного відділення лікарні, аби зробити швидкий тест. Але її теж відфутболили. Мовляв, без направлення лікаря не приймуть. Телефонуємо до кол-центру вже разом з нею. Ви розумієте, що зараз, якщо раптом людина може мати ознаки цього вірусу, то ви просто втрачаєте час і здоров'я людини, і це небезпека для її життя. Лише після мого втручання телефоном дівчину нарешті погодились оглянути лікарі. Виникає ситуація, в країні карантин, оголошено ВОЗом пандемію, поруч зі мною пацієнтка, яка фактично не може себе ніяким чином перевірити. Як так зробити, щоб лікар їй зателефонував? Я думаю, що пацієнтка, звичайно, може звернутися до нас, ми їй надамо допомогу, то не є проблема. Окей, а в чому суть цього законопроекту? Вона перевертає цю систему. Держава має бігати за пацієнтами, їх тестувати. Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що тестування – це єдиний метод стримати вірус. І це в інтересах держави зробити. Да, тому, по-перше, ми змусимо уряд тестувати людей, які мають симптоми коронавірусної інфекції. Крапка. Бо зараз у тебе є симптоми, але ти маєш довести, що ти або був за кордоном, або мав контакт. Ну, тобто, пройти кілька кіл пекла. Закон каже, є симптоми, тестуємо. Раз. Більше того, тестуємо всіх контактних. Бо зараз, якщо в тебе нема симптомів, але ти знаєш, що ти контактував з хворим, ти права не маєш протестуватися. Так не має бути, бо держава повинна протестувати тих, у кого коронавірус, контактних і ізолювати людей. Так? Ну і таким чином, ну це ж дуже елементарно. Так? Ми маємо фіксувати ці випадки і не давати розповсюджуватися. Друге, лікарі. Ти, наприклад, знала, що якщо лікар сьогодні йде на самоізоляцію, то зарплату йому виплачують тільки 50%. Ні. Та, ну, уяви, я теж не знала, мені написали... Тобто лікар сам винен в тому, що він, типу, захворів, виходить, плати за це 50%. Так, тому ми цим законом кажемо ні, лікарі мають отримувати повну зарплату, незалежно де вони, на полі бою, в лікарні, чи вони на самоізоляції. Ти чула, минулого тижня злили переписку в чаті «Слуги народу», де вони хотіли заблокувати, там називали це, цитую, «Петіним законом», давайте перейдімо, вони хочуть ініціативу у нас взяти. Щоб глядачі зараз не розгубилися, це кожна фракція має свої варіанти законопроєктів, які стосуються лікарів, ковіду, і підвищення там зарплати, і всього решта. І страховки, там, здається, Це інший законопроєкт. Це інший законопроєкт. Ну, дивись, зараз в парламенті є такий, ну, більш-менш об'єднуючий рух, от я скажу чесно. Да? Я бачу, як і комітет наш зараз працює, інші фракції, що, в принципі, всі ініціативи такі корисні для протидії ковід, вони в парламенті проходять. Да? От я навіть свої там рекомендації якісь даю, я бачу, от мій законопроект, перший законопроект «Голосу» в моєму комітеті, який одноголосно підтримав весь комітет. Я просто плакала від щастя, коли я взагалі це побачила, бо мені ніколи такого не було. Да? Теж, про що кажеш ти, це другий законопроект, який також буде розглядатися в парламенті разом з моїм. Він минулого тижня був в порядку денному, і він стосується страхування лікарів, які отримали інвалідність внаслідок коронавірусу. Тобто, якщо лікар інфікувався і отримав інвалідність,
він буде отримувати від держави гроші. А якщо, не дай Бог, лікар помер, його родичі будуть отримувати гроші. Ну, тобто там такі значні суми закладаються для того, щоб, ну, хоч якось компенсувати. У мене є конкретна інформація, що пропонує Голос підвищити виплати для медиків під час самоізоляції з 50 до 100% від доходу, можливості залучити до волонтерської роботи в закладах охорони здоров'я з інтернів та лікарів-спеціалістів. І прозорість, уряд має постійно публікувати інформацію про наявність тестів в медзакладах, засобів індивідуального захисту для лікарів та про розподіл закупівель і гуманітарної допомоги у кожну область. Це Яніна про мрію якраз. Про мрію якраз, коли, так? Знаєш, коли я знаєш, скільки чекала від Офісу Президента, я ж народний депутат, маю подати запит, маю право так. І отримати інформацію, а скільки ви тестів привезли, а куди ви їх розподілили, а скільки засобів захисту для лікарів, а скільки ШВЛ. Ну, я тижнями чекала на відповіді, отримала відписки. Ну, наприклад, я не знаю, скільки президент Зеленський в літаках привіз в Україну апаратів штучної вентиляції. Вони не відповіли. Хоча в якихось спічах вони кажуть, ми привезли, ми там, ну, але конкретики нема. А головне, куди воно поїхало. Оце важливо. Я хочу, щоб цим законом уряд звітував перед всіма. Не лише перед депутатами, там, не знаю, перед всіма показуйте, скільки ви чого купили, отримали і в які лікарні розвезли. Все просто, прозорість. Щодо закупівель, це от важливе запитання. Коли Уляна Супрун була міністром, оці всі тіньові варіанти із закупівлями через посередників і величезні кошти, які на цьому нагрівалися, ну, це було зведено до мінімумів. Як зараз? От я знаю, що велике занепокоєння цей процес викликає. Що буде з закупівлями ліків і який механізм буде здійснено за нової влади? Зараз, одним словом, ніяк. Ніяк. Закупівлі не йдуть взагалі. Угу. У нас на дворі травень, да, вже майже середина травня, закупівлі не почалися на 20-й рік. А причина? Ну, перше, неспроможність, друге, зміна міністрів. Угу. Третє, я думаю, бажання підзаробити. Угу. Ми бачимо, як костюми закуповувалися. А там який принцип? Міністерство охорони здоров'я не має бути міністерством закупівель. Ми все в часи Богатирьової це побачили. Тендерний комітет МОЗ не має здійснювати закупівель ліків. Є спеціальні установи. Перше, державне підприємство медичні закупівлі України, яке було створено в 2018 році, воно має capacity робити закупівлі. Там працюють професійні, досвідчені люди, які для Міністерства охорони здоров'я мають проводити прозорі, чесні, ефективні тендери. Друге – це міжнародні організації, це подушка безпеки, залучати і далі, наприклад, ЮНІСЕФ для допомоги, купувати вакцини, програма розвитку ООН, ліки для онкології і так далі. Тобто є різні чесні механізми. Я нагадаю, що міжнародні організації, коли почали купувати для України ліки, це був крок, щоб зупинити корупцію. І ми одразу побачили, 40% коштів ми зекономили. Угу. І оце ці відкати, які сиділи в Міністерстві охорони здоров'я. Давай додамо глядачам, що станом на 5 травня Міністерство охорони здоров'я повністю заблокувало закупівлю ліків для важкохворих пацієнтів за бюджетні кошти 2020 року і вже затримало закупівлю ліків на півроку. Нічого не робила з цього питання і пані Зоряна Скалецька, нічого не робив і пан Ємець, нічого не робить і пан Степанов. Всього у нас 38 закупівельних програм. Це, щоб ви так собі розуміли, по рідкісним і важким хворобам мова йде про людей, що хворіють на рак, на серцево-судинні захворювання, туберкульоз, вірусні гепатити, ВІЛ-СНІД та багато інших. Ну і 6 травня Оля повідомила радісну новину, закупівлі ліків, медвиробів розблоковані, це хороша новина, а погана новина, вже травень на дворі, тому зараз міністерство має включити турборежим, про який вони нам часто говорили і обіцяли, щоб надолужити втрачений час і тяжкохворі пацієнти, які отримали ліки цього року. Зараз нас дивляться, я впевнена, ці люди, які хворіють на вище перераховане і інше. У нас тільки, друзі, хворих на рак в Україні 1 мільйон. Це
ну, уявіть, нас там 46, та, не знаю, 43, 37, якщо без окупованих територій там 38. Це величезні цифри, та? А що з цими закупівлями буде для нас? Ну, я просто пояснюю, що дійсно нарешті затвердили перелік ліків, які будуть купувати цього року. Ага. Тобто від цього кроку і до того, як ліки поставлять в лікарні, ну, мінімум півроку. Ну, тобто, в нас вже будуть переривання лікування. А для, наприклад, людини, у якої є ВІЛ, переривання лікування – це, по суті, смерть. Ці ліки не продаються в аптеках. Гемофілія – це смерть. Без ліків людина помирає, вона стікає кров'ю. Ці ліки не продаються в аптеках. Ну, це жахлива, насправді, ситуація. І в цьому також винні люди, які сидять в Офісі Президента і калейдоскопом змінюють цих міністрів. Ну, не може міністр змінюватися кожен місяць і, ну, це, ой, а що це за закупівля? Ну, Зоряна Скалецька 4 місяці не підписувала документи. Вона просто боялася, бо не знала, що це таке, що це закупівлі. Да? Вона не підписувала елементарні. Коли ліки вже приїхали в Україну, треба підписати документ, який називається наказ про розподіл ліків в регіони. От вона їх навіть не підписувала. Uh-huh. Тобто, ну, це гуманітарна катастрофа, і вона нас чекає, я вже це бачу. Вона відкладена, бо зараз є якісь ще залишки з минулого року, щось ще доїжджає. Але, ну, це дуже критична ситуація. І я постійно спілкуюся з людьми, які мають ці хвороби. Ну, я прийшла, по суті, з пацієнтської спільноти, uh-huh. та, я знаю, що це таке. Ми боролися з цим дуже довго. Ну, і тепер це дуже прикро дивитися, як це відбувається. Переходимо до бліц-запитань. Ти готова? Так. Антон Лещенко питає, были ли шансы успешно закончить реформу до конца 2020 года, если бы не сменился министр на должности? До кінця ні. Реформа триватиме ще кілька років, але основну її частину так. Юлія Винник, як Оля оцінює нинішній стан медицини, коротко, і чи показав карантин на її думку, що в країні, не дивлячись на запевнення з боку влади, в більшості лікарнях дно? В більшості лікарнях дно. І я це бачила сама, на свої очі, своїми родичами. Мене, до речі, батько мало не помер одного разу в лікарні через те, що в лікарнях дно. І це дно змінить медична реформа. Просто треба її робити. Мамина доця. Класний нік. В Україні нема державної медицини, а то, що є, такою не являється, бо то клондайк для збагачення окремих людей. Питання. Можливо, краще розпочати з нічого, як тягнути цей монстр з чорної діри? Ну, наскільки я правильно зрозуміла це питання, я думаю, що якраз суть медичної реформи в тому, щоб змінити цей розподіл коштів. Щоб не окремі царьки заробляли мільйони, а щоб лікарі мали чесні зарплати, а пацієнти – реальні безоплатні послуги. Світлана Гордієнко, страхування – це добра і гарна ідея, але може поки прийняти якийсь закон, що, щоб захворілі на коронавірус лікувалися за рахунок держави? Супер питання, те, що я не встигла сказати, що Національна служба здоров'я вже для всіх нас розробила окремі тарифи на COVID-19. Тобто тепер оця державна страхова організація Національна служба здоров'я буде сплачувати за нас, за наше лікування, окремі тарифи. І це і є, по суті, державне страхування від цього. Питаю тебе думки щодо Максима Степанова. Як Оля думає, чи це кращий варіант серед двох попередніх? Мені ще важко сказати, але поки я покращення не бачу. Якби не Степанов, і ясно, що у влади досить таке, ну, скажімо, не надто позитивне бачення Уляни Супрун на цій посаді, ну, якби не вона, от, якщо її там в бік відсунути. Кого б ти бачила такою компромісною фігурою, яка б могла очолити МОЗ? Олега Петренка. Олега Петренка. Ми зараз вам внизу напишемо, хто це такий, щоб люди знали. З приводу от схем, які існують в МОЗі, як ти думаєш, хто взагалі покриває весь цей механізм? Ну, це те саме питання, що там... Зрозуміло, що є плівки від офісу про брата Андрія Єрмака Дениса, а плівки, які явно бачили в Офісі Президента, але роблять вигляд, що вони не бачили сенс цих плівок. Зрозуміло, що це
ну, з позиції президента явно прикривається це питання. Хто кришує МОЗ? Хто відповідальний за МОЗ? Я згоджусь з тим, що очевидно, що не лише міністр бере участь у цій всій історії, бо ми бачили Зоряну, бачили Ємця, а люди ті самі ходять. Я думаю, що це на рівні якогось вищого політичного керівництва і домовленість між різними фракціями. Прізвище я не знаю, хто конкретно це кришує, але це точно на рівні вищого політичного керівництва держави. Ще на початку каденції цієї ради з'явилася в інтернеті переписка, в ній фігурував пан Радуцький, де було сказано, що Зоряна Скалецька – мой чоловік, тому типу, все буде спокійно, супруг не вернеться, типу, не переживай. Хто взагалі такий для вас пан Радуцький, якщо коротко? Керівник Комітету з питань здоров'я нації на цей час, він для мене в першу чергу. Це людина нова. Я скажу, що людина еволюціонує. І з часу, коли Радуцький прийшов на цю посаду, і до зараз він змінився. І риторика його, принаймні, щодо медичної реформи, сильно змінилася, бо я думаю, він трошки зрозумів. Це добре. Але що буде далі, я не знаю. Чи буде він далі захищати медичну реформу, я думаю, ми подивимося в найближчі дні. Зараз в комітеті, я скажу, є дуже багато людей, які готові підтримувати медичну реформу. Це добре. І зі «Слуги народу»? Зі «Слуги народу» в тому числі. А хто ці люди? От у нас був комітет, і я побачила, що Валерій Зуб, Лада Булах, ну, я не скажу, що і пан Радуцький не підтримує. Тобто я бачу, що поки що ми розуміємо, що медична реформа потрібна всім. Що буде далі, подивимося. Все змінюється, звичайно. Питаю тебе з приводу партії «Голос». Нагадаю, що Оля, крім того, що екс-заступниця міністра охорони здоров'я, вона ще в партії «Голос», це важливо. Питаю, як ви ставитесь до того, що Славко передав бразди правління Кірі Рудик? Нормально. У Слави немає узурпаторських нахилів, і він реально зразу казав, що він веде людей в політику, щоб дати їм можливості. Я думаю, що для Кіри Рудик це хороша можливість проявити себе. Вона дуже професійна, і я думаю, що це хороший крок, нормальний, і це крок здорового керівника політичної партії. Я знаю, що перед виборами оточення Уляни Супрун теж мало на меті створити одну політичну силу. Тобі пропонували до неї долучитися? Я навіть не знаю про це. Серйозно? Окей, а чому «Голос»? Чи інших варіантів не було? Інших варіантів не було, це перше. Але якби були, то я би не пішла. Бо це, напевно, єдина зараз політична сила, яка на 100% близька мені по цінностях. Я подивилася список, який є в цій фракції, і я розумію, що це дійсно люди з кристальною репутацією. І, що важливо, люди націлені на допомогу державі в першу чергу, а не на свої політичні амбіції. Для мене це було важливо. А тебе не засмучує той факт, що, незважаючи на те, що складно причепитися до когось за щось в «Голосі», рейтинги партії обвалилися майже в шестеро за оцінкою аналітиків і КМІС, і багатьох інших рейтингів. Як ти думаєш, люди не бачать ефективності «Голосу»? Чи в чому причина? Чи це через Славу? Я не знаю, які знайти. Я теж, мені важко сказати, в чому причина точна. Але скажу так, ми працюємо для того, щоб в державі були ефективні реформи. Я, наприклад, йшла конкретно для того, щоб захищати медичну реформу і боротися з корупцією. І для мене партія «Голос» – це в першу чергу така можливість. І я думаю, що кожен із тих, хто є в нашій партії, має отаку чисту мету, це важливо. Я думаю, що час покаже. Хто фінансує партію «Голосу», питають глядачі в інтернеті.
фінансував. Зараз, чесно кажучи, я думаю, що, по-перше, потрібно дивитися на наш, ми це прозоро публікуємо, я вже давно не заходила, не дивилася. Знаю точно, що це ну, різні люди, не олігархи, в нас не олігархічна партія. Я думаю, що це теж одна з причин, чому у нас такі рейтинги, бо ну, в нас немає фінансового ресурсу, в нас немає телеканалів. Mm-hmm. Та? У вас є нове время і Томаш Фіала. Да, я не знаю цього. Не знала, що Томаш Фіала має стосунок. Ні, ну, я думаю, що це не можна сказати, що партія «Голос» – це партія якоїсь окремої людини. Да? Це партія, яка складається з різних людей. І фінансування різних людей. Да. Тому я всіх запрошую на наш сайт подивитися, там має публікуватися вся ця інформація. Скільки коштує гречка? Гречка коштує 35 десь гривень. Я купую її для своєї собаки, не для себе. Моя собака їсть гречку з м'ясом. Да. Скажи мені, який прожитковий мінімум для тебе на місяць і яка зарплата зараз у депутата в Раді? Депутата зарплата 30 там. Гривень 30 тисяч гривень плюс-мінус, бо це залежить від того, чи головати комітету чи ні. І мені цього вистачає. Питають, що ти зазвичай що ти зазвичай кажеш, коли зустрічаєш несправедливість в стінах ради? Ну там не знаю, ОПЗЖ або я матюкаюсь. Ти матюкаєшся? Якими словами? Ну, такими дуже поганими, які мої діти точно не зрозуміють, коли побачать це інтерв'ю. Мене це вкурвлює дуже сильно, і я постійно не можу повірити, що це відбувається після Революції Гідності. Мене це просто... Але мені це дає сили далі боротися, і мене це так заряджає, що я далі йду і борюсь. Минулого тижня, друзі, зараз буде внизу адреса петиції. Спільнота, яка представляє себе спільнотою Революції Гідності, зробила заяву в бік президента. Ви можете зайти за лінком, який зараз з'явиться на ваших екранах, підписати петицію. Це звернення дуже багатьох людей до влади, яка ну, фактично відтворює, за їхньою думкою, реванш і нівелює всі цінності, які були під час Революції Гідності. Ти згодна, по-перше, з цим? А по-друге, як ти думаєш, чому так відбувається? Я згодна з цим, і у нас також є постанова спеціальна щодо Революції Гідності. Ми її зареєстрували і дуже сподіваємося, що вона буде винесена. Знаєш, я аналізувала, от був спеціальний у нас курс в Стенфорду, де нам показували різні кейси з різних країн. Ну і насправді Україна не унікальна. Да? І оці зміни влади і відкати, вони відбуваються часто. Та? Зараз такий час. У нас був дуже, дуже хороший час, коли ну, власне, от Уляна Супрун була в уряді і деякі інші люди, за які ми зробили дуже багато. І були такі можливості. Зараз ситуація змінилася влада, і ми бачимо певний відкат. Але я думаю, що нам всім треба зібратися і зрозуміти, що ми маємо вистояти. Оцей час ми маємо не дозволити Україні відкатитися назад. Якщо ми зараз вистоїмо, я думаю, що еволюція буде набагато сильніше далі розвиватися. Просто треба цю стіну витримати. Як ти думаєш, українці готові цю стіну виставити в загальній масі? Навіть я так скажу. Голосував за Зеленського і за свого народу. Вірю, що так. Вірю, що так. У тебе є 30 секунд, ось ця камера. У нас зазвичай ми в кінці програми даємо можливість гостям, ну знаєш, сказати про те, про що сильно болить, і хочеться великій аудиторії сказати, можливо, я тебе про це не спитала. Тобто це все, що ти хочеш. Ось твоя камера. Ну, хочу сказати, що у нас важкі часи, всі ми це розуміємо. Хочу всіх закликати берегти себе в першу чергу, мити руки з милом 30 секунд, обробляти антисептиком і не торкатися обличчя. Вірити в те, що Україна вийде з цієї кризи сильнішою,
І вірити в те, що медична реформа націлена на те, щоб кожен із нас отримував якісні, ефективні послуги безоплатно. Бережімо себе, бережімо наших лікарів, які сьогодні є, ну, фактично на медичному фронті. І всім любові. Дякую, що сьогодні до мене прийшла. Я була дуже рада тебе бачити. Це була Оля Стефанишина, партія «Голос» і член комітету з питань охорони здоров'я. Я дуже дякую, що ви були з нами, що ви вмієте думати, що ви вмієте емпатувати, що вам не все одно. Будьте справжніми, бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.